будет так. А сьогодні зранку у нас надійшла інформація до чергової частини Чернігівського міського відділу, що поблизу нашого торгівельного закладу знайшли сумку, яка люди сказали, що може бути небезпечною. Тому виїхала слідча оперативна група для перевірки змісту цієї сумки. Також виїхала вибухотехнічна служба нашого обласного управління. Для повної перевірки повністю було периметр території, де знаходилася ця сумка, було очеплено працівниками міліції. Працівники Державтоінспекції зупинили транспорт і в подальшому вибухотехніки за допомогою спеціальної пристрою була ця зруйнована сумка, щоб в подальшому подивитися, що там знаходиться. Небезпеки дана сумка не для громадян не мала. Це хтось залишив свої речі особисті і така ситуація. Значить, міліція дякує громадянам міста Чернігова і області, що вони реагують на всі незнайомі предмети, чи сумки, чи пакунки, які залишають невідомі люди. І нас повідомляють міліцію про ці знахідки, а міліція вже і працівники Міністерства з надзвичайних ситуацій приїжджають, вже розбираються. Лучше, як то кажуть, перевірити, щоб в подальшому убезпечити людей від непоправимого. Был на проспекте. Тоже такая же. Такое видно. Говорять, що там щось перевіряють, а що там, я не знаю. Учені. Якесь учені. Якоїсь, говорили, учені. А де учені? Кінотеатри. Ну де ж, ну де? Ви ж бачите, що це пілиш кінотеатр? Ну ми не знаємо, чесне слово, не знаю. Ну я минут 20 стою, а так не знаю, як так. Іду на роботу на 12 часов, думаю, о, надо же такое. Я так обошла парк, вот стала здесь. Жду, когда пустят.